Привіт, таки сьогодні я хочу вам показати магазин Сансей, який знаходиться на Позняках. Мені дуже потрібна була тепла кофта, в ідеалі на гуциках, довга. І приблизно те, що треба, я знайшла на сайті Сансей. І вирішила, що можливо вже є в магазині офлайн. Тож давайте дивитися одразу, які осінні речі пропонує магазин. І в принципі, де він знаходиться. Особисто для мене добиратися на Позняки на лівому березі було дуже просто і швидко, бо я живу за 2 зупинки метро від Позняків. Тож я просто доїхала, вийшла, одразу пройшла крізь невеличку територію з різноманітними магазинами та товарами від бабусь. І ось ми бачимо торгівельний центр «Аладдін». Одразу скажу, що окрім Сансею там робити нічого, якийсь він такий. Не знаю, і кафешки там не дуже, і в принципі магазинів там мало, тож ми одразу підіймаємося на 2-й поверх і бачимо те, що нам треба. Спочатку хочу просто показати, що є, які аксесуари, речі, взуття можна придбати за приємними цінами. Велику кількість цінників я теж показую, тож дивіться, ставте лайк, одразу пишіть комент, що ви думаєте про Sinsay. Ви там щось купуєте або ні? Багато кому не подобається, що там низька якість, багато кому подобається, що там низькі ціни. Але я скажу, що роками вже ношу речі Sinsay і, в принципі, на декілька сезонів їх точно вистачає, і вони приємно виглядають, не рвуться і все добре.
ви вже зрозуміли, я не змогла знайти довгу кофту на гудзиках, як і бажала. Тому я просто обрала довгу, вона навіть без пояса, але я вирішила, що просто візьму вдома один зі своїх, доповню і буду класно носити і з ним, і без нього. Але тут вибір або світлий, або сірий. Тож приміряємо. Світла ковтинка мені не сподобалася, бо там розмір був M, а мені краще брати S, щоб воно не висіло на мені. Тож я взяла сіру ковтинку і вже її ношу. Вона така тепла, приємна, реально зручна, не колиться. А я її стилізувала пояском і дуже задоволена. За таку ціну можна носити декілька сезонів, а потім мені просто вона набридне, тому не шкода, бо я не вважаю, що треба носити її 5 років. Виглядає вже з поясом, а я дякую всім за перегляд, ставте лайки і пишіть коментар.